Усім привіт! Ми з вами на уроці української мови. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, чи бувають приголосні звуки випадними. Так, чи вони можуть випадати. Давайте, наприклад, прочитаємо зараз наше правило. Іноді при творенні нового слова або його зміни виникають труднощі для вимоги, так, коли є збіг кількох приголосних звуків. Тоді один звук випадає. У разі чого вимовляти слово стає набагато легше, а мовлення стає більш малозвучним. Таке явище називають спрощенням. Ну, або можна сказати так, що коли в зміні слова трапляється три звуки приголосних підряд, середній з них буде випадати. Так? Ну, наприклад, беремо такий. Запишемо таке, ми можемо це зняти. Запишемо таке. Радість. Так, радість. А можна утворити радісний. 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 Так? Бачите? У нас тут є сини, а тут що в нас є? Радість. Тут в нас звук ти випав, так? У нас немає тут звуку ти. Ми не чуємо його. Ми ж не будемо говорити радісний. Правда? У нас утворилося тут три приголосних звуки, і середній з них вилетів, випав, так? І нам легше вимовити радісний, а не радістний. Правда? Наступне слово буде тиждень. Тиждень, наприклад, тижневий, так? Тижневий можемо утворити від слова тиждень. Тижневий, так? Ми як говоримо? У нас є жини, так? І ди тут. Ми ж з вами не говоримо тиждневий. Правда? Бо якщо ми утворимо тиждневий, де в нас тут є три приголосні? Так, вірно. Ж-ди-ни. У нас утворилося три приголосні. Але ми знаємо, що не може бути, так? У нас тоді що? Середній звук випадає і стає легше вимовляти. Тижневий, так? Так, зараз будемо записувати далі. Щоб було нашу дошку витерти, так? Так, а зараз ми тоді запишемо такі слова з вами, щоб ще подивитися, де можуть утворитись. Наприклад, слово серденько. Серденько. Так? І може серденько утворилося від якого слова? Так, від серце. Серце, так? А нам ми вимовляємо серце чи серце? Серце. Ридиці, так? Серце. Якось так не звучно вимовляти, правда? І нам важко, і якось воно не звучить. Тоді що? Середній звук випадає і утвориться серце, так? Нам так набагато легше утворити, так? А ще, наприклад, таке хай буде. Проїзний. Проїзний. Так? Від слова проїзд.
проїзд, так? Ми бачимо, що тут є проїзд, тут проїзний, але нам легше вимовляти проїзний чи проїздний. Таке, наприклад. Проїздний. Як легше? Проїздний, коли в нас є три приголосних підряд. Чи проїзний? Так, легше вимовляти проїзний, тому середній звук випадає. Так, давайте далі підготуємо нашу дошку. Так, швидесенько. Ви собі за той час записуєте це все у зошит. Так, наступне. Корисний. Від слова користь. Від слова користь. Ми вимовляємо як корисний чи корисний. Ситини. Що робиться? Так, середній звук випадає. І тоді корисний. І ще одне слово. Щасливий. Від слова щастя. Щастя, так? Вимовляємо щасливий чи щасливий? Вийшло ситили, так? Середній звук випадає, так? І в нас вийшло щасливий, бо не може бути три приголосних підряд, так? Так, я підготовлю далі нашу дошку. Але ще хочу вам сказати, що є деякі слова. Ці слова називають винятки. Так? Винятки. Це такі слова. Є 16 є ситини. Так і буде писатися. 16. Далі пестливі. Пестливі. Ситили. Є далі студентські. Студентський. Тут не випадає ніякий звук. Далі туристський. Туристський. Тут не випадає. Це ті слова, які прийшли до нас з інших країн, які є запозичені. Тому ті слова на середній звук не випадає. Ну, ви навіть можете при вимові, коли, наприклад, 16, якщо там ситини, середній звук випаде, то як буде? 16? Ну, якось, правда? Ви самі знаєте, що це якось негарно і не звучить, правда? Це є наші слова-винятки. Є слова-винятки. Далі ми з вами будемо писати таку вправу на домашнє завдання. То буде наше домашнє завдання. Слухайте мене уважно. Вам потрібно буде... З'їжджає щось наш метелик, не хоче, щоб ми вчилися, так? Дивіться, для самостійного виконання у вас буде 4 речення. В тих 4 реченнях є пропущені слова. Точніше, не слова, а літери в словах, в яких потрібно вам поставити букву, правильну літеру. Слухаємо речення. Батьківщина – це рідна мова. Це дотримане, і маєте написати, або чесне,
або чесне слово. Наступне. Мила наша душа правдива. Совістна або совісна трудяща. Не вір обласним або обласним, стережися злюк. Негідна надмірна жалістливість або жалісливість до самого себе, як і безжалісне або безжалісне ставлення, байдужість до іншої людини. Домашні завдання. Я думаю, ви зрозуміли. Вам потрібно поставити в слова, є пропущені літери, вам туди потрібно поставити слово. Так? Я думаю, ви це зрозуміли. Не слово поставити, а правильну літеру, я перепрошую. Є в нас слово, в якому є пропущена літера, так? І ви маєте туди поставити. Зараз я хочу, щоб ми з вами ще повправлялися трішки. Так, то давайте стрибну вже. Дивіться, давайте запишемо такі слова. Швидкість. Далі. Швидкість, кількість, область, лестощі. Піст, масло. Назві швидкість, кількість, область, лестощі, піст, масло. Нам потрібно записати тут слова, так, щоб утворилася пара, як треба від якого слова, наприклад, там поход, наприклад, швидкість. Швидкісний. Кісний. Ой, що нам вмістилось. Швидкісний. Так? Сильний. Середній нас тут випав звук Т. Так? Далі. Кількість. Кількісний. Як ми вимовляємо? Кількісний. Ти. Би мало бути кількісний, але середній звук ти, ми знаємо, що випадає. Тому кількісний. Область буде обласний чи обласний? Як ви думаєте? Так, вірно, обласний, тому що середній звук випав. Обласний. Є. Лестощі буде лестний. Лесний, який? Чи лесний? Правильно, лесний. Ставимо який? Ставимо запитання до слів який. Наприклад, піст який? Пісний чи пісний? Вірно, пісний. Пісний, тому що середній звук випадає. Далі, масло. Який? Масний чи масний? Масний. Так, ви можете побачити, що в нас середній звук ти повилітав, так? Тому що не може бути три приголосних літери при купі, так? Тільки в словах-винятках, які ми повторили. Я думаю, що вам було зрозуміло, домашнє завдання я вам задала. Якщо комусь щось було ще не зрозуміло, хтось не до кінця зрозумів, ви перегортаєте відео на початок, знову переглядаєте, виконуєте домашнє завдання. Я вам бажаю успіху, бувайте!